пластины, подолживать вырезать. И кетон тоже. Сивалка. Сие уже другий сезон. Носить РКД. И кос. Ось так. Видять боки. Вся система. В болоті все. Трохи плавали тут. Сівалки. Система. Система тут. В чотирьох єврокубах тут КАЗ і в одному кубі РКД. Так, вноситься ЖКУ. Два сезони вже відробили. Сівалки дуже велике навантаження мають. До, по 5 тисяч гектар працюють сезон. Head of center.